на 9 годину запрошуємо усіх, а плануємо десь почати 9:30, тому що все залежить від заходу сонця. Там якраз екран так розміщений, що останні промені сонця, вони ще на нього потрапляють і, на жаль, не буде видно зображення. Якщо буде дощ, швиденько спробуємо повідомити на представників засобів інформації, що, на жаль, перегляд переноситься, тому що тенденція цього літа, що хочемо протягом літа робити такі перегляди. Бо попередні роки підлаштовувалися в першу чергу під студентів, тому що це був студентський кінотеатр. Якщо в них канікули, то ми, в принципі, вже липень-серпень ці фільми не переглядаємо, а вже вересні, коли ще є хороша погода, ще декілька переглядів є можливість зробити. А цього літа вже, в принципі, хочемо і запрошувати хмельничан, щоб протягом літа кінотеатр функціонував.